Український потяг вперше за останні 16 років здійснив тестовий проїзд на лінії Барлибаш-Валяви-Шаулуй. Потяг з легковими вагонами проїхав по транзитній лінії на кордоні України з Румунією. Як зазначили в «Укрзалізниці», регулярний рейс під назвою «Марморозький експрес» на кордоні між Україною та Румунією планують запустити вже на початку грудня. За даними «Укрзалізниці», відновлення транзитного сполучення з Румунією через Закарпаття дасть змогу запустити до 6 пар потягів та забезпечити потік до 138 вагонів на добу і до 4140 на місяць, залежно від типу поїзда. Що стосується пасажирських перевезень, то, як стверджують у Закарпатській обласній військовій адміністрації, було розроблено два можливі варіанти руху поїздів через ці залізничні гілки. Однак наразі впроваджуватимуть пріоритетний напрямок – Ужгород, Івано-Франківськ.